Родинний фестиваль «Татофест» проходив на території парку Шевченка. Її поділили на 4 основні зони – спортивна, художня, театральна і зона живого спілкування. Загалом гостям заходу запропонували відвідати 32 локації. Батьки разом із дітьми можуть малювати, танцювати, запускати змії, вкидати кульки, стріляти з лука та просто сісти і поспілкуватися. На превеликий жаль, не у всіх родинах вистачає часу або бажання, не знаю, на просто сісти і поспілкуватися зі своєю дитиною, тому ми тут робимо такі умови, коли одне із завдань – сісти і безпосередньо один на один поспілкуватися зі своєю дитиною, чи то про улюблену книжку, про улюблену казку, персонажа, улюблену страву, будь-що. Теми можна обирати будь-які, головне – спілкування. А щоб дітям було цікавіше долучатися до різних активностей, за кожну локацію їм даватимуть жетони, які можна назбирати та обміняти на призи у файній крамничці. На їх полицях 2000 різних подарунків – від солодощів до м'яких іграшок. Ціни у нас різні, починаючи від магнітиків і солодких подарунків, це невелика кількість жетонів, на це потрібна, до таких як рюкзаки, наприклад, і м'які іграшки. Там 50 жетонів треба заробити. А якщо крамниця раптово спорожніє, організатори підготували додаткові 1500 призів, аби жодна малеча не пішла зі свята без подарунка. До речі, ми вирішили поцікавитись, як дорослі проводять час із дітьми, наскільки успішно збираються жетони та взагалі, чи подобається їм таке дозвілля. У нас вже 4 жетончика, ми малювали, да, з луку стріляли, так що ось ліпили із тіста. Зараз підемо ще десь, будемо заробляти. Атмосфера шикарна, дітей много, всі з хорошим настроєнням, з позитивом. Плануємо ще добрати 10 фішок, щоб отримати приз. А локація, ми були вже на йогі, ми були на розвиваючих заняттях, ми були зараз на тату. Ну, і ще плануємо. Здрасте, привіт! Днем города! Днем города! Як настрій? Чудовий. Класний, з днем города! На якихось локаціях побували сьогодні? Так, вже побували, ось намалювали на нас ось національний знак. А тобі ще намалювали? Гральний м'яч. Що у тебе на щочки, розкажи. Що у тебе на щочки? Ні, не надо. Все прекрасно, душевно, сімейно, традиційно, це взагалі. На щоках. Що в тебе на щоках? Рисунок. Малюнки. А ви так і зробили? Нам намалювали дівчата. Доньці намалювали дівчата, а це сердечко мені намалювала донька. Чому сердечко? Тому що я люблю свою маму. Всіх зі святом. Па-па! Станіслав Пивонос, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.